Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій Зест. Голос з вами. Навіть коли складно. Повірте, в майбутнє країни разом з неймовірно талановитими українцями. Ми з вами. Покажи, покажи, покажи мені любов. Чому, чому я забуду? Ми сильні, поки ми єдині. Поки ми всі разом. Я шукаю новий дует. Круто, коли діти приходять підтримувати своїх батьків. Ми ними пишаємося. Як ця сімейна парочка розтварить мене з Дорофієвою? Надя, посмотри. Кому з нас дістанеться голос соліста легендарного хору «Вірьовки»? Це те, що я шукав. Хто змусить мене заспівати на головній сцені шансон? Я вас прошу, більше ніколи Мурку з мишними садом не змішайте. Це сезон героїв з народу. Ви охоронець Поплавського. Так. Ти справжній юний орел. Чи розвернув я крісло до охоронця Михайла Поплавського? Михайло Михайлович, знаєш, що сьогодні Тарас прийшов? Ні. Жалко, не всі судді тебе повернулись. Нету Дані Дорофєєвої з нами. Кому належить голос Уітні Х'юстон? Просто вау! Та це сюрприз! Дочекайтеся, і ви будете шоковані, як і ми. Оце неочікуваний сьогодні в нас фінал. Я буду безумовно боротися до кінця. Я буду битися за тебе. А я умру в этом кріселі. А також тільки в свято закоханих. На голосі пропозиція руки та серця. Я хочу, щоб ти була зі мною всю мою життя. Так звучить твоя країна. Все буде добре. Тіна, ой, Надя. Пата, ну рви вже цей сезон. Ну я стараюсь, Манай. Думала, що він мене буде підтримувати. Та пробачте. Катю, вас чекають на сцені? Вже йду. О, знайшла свій. Ти почуєш найкращих серед найкращих. Наймасштабніший музичний проект країни ексклюзивно в ефірі «1+1» та на «Київстар» та на «Так звучить твоя країна». Почуй її справжній голос. Ексклюзивно в ефірі каналу «1+1» та на «Київстар ТБ».